Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна. Нашу країну і з задоволенням вивчаємо її історію, культуру та творчість. З вами Вероніка Матвійчук та реаліті-шоу «Я люблю Україну». Сьогодні п'ятий раунд нашого шоу. Перш ніж почати, давайте познайомимося з учасниками. Доброго дня! Представляю вам нашого першого учасника, неймовірного тактика та стратега в комп'ютерних іграх Руслана Заверуху. Привіт! Дякую за похвалу. Наша наступна учасниця – співачка Аня Демичук. Всім привіт! Щиро рада бути тут з вами. Сподіваюся отримати класні враження та тільки позитивні емоції. І також дякую за можливість представити нашого капітана Емілію Натю. Приємно познайомитись! Команда «Лисичка-сестричка», ваші оплески! Всіх вітаю! Наша перша учасниця любить тварин та вміє дуже гарно розповідати різні історії. Вітайте! Анна Діана Тимбак! Дякую, що слухаєте мої історії. А наша наступна учасниця дуже любить готувати. Вітайте! Анастасія Матвійчук! Мені приємно бути в цій команді. А зараз привітайте нашого капітана, спортсмена і просто хорошого хлопця Юрія Пилипчука. Дуже приємно. Поаплодуємо команді «Вовчик-брати». Отож, шоу має 6 раундів. В кожному раунді команди відповідають на мої питання. За кожну правильну відповідь команди отримують по 5 балів. Правильна відповідь команди суперника дає нам 10 балів. У фіналі ми порахуємо усі бали і потім переведемо їх у гривні. І самий головний приз – це 100 тисяч гривень для команди-переможця. Хай почнеться! Зі самих малюшок мами читають дітям казочки. За допомогою казки ми можемо розрізнити, де добро, а де зло, де приятель, а де ворог. І сьогодні тема нашого шоу – це казковий екзамен. А я хочу перевірити, наскільки добре ви знаєте українські народні казки. Учасники, поділіться своїми думками щодо казок. Моя улюблена казка – коза Дереза. Коза там така смішна, як зараз прийнято говорити – жертва. Я бачу мультик про козу Дерезу. Вона там нажилася дідові, а він там – та ти що? Казка про козу Дерезу вчить, що перед тим, як виганяти бабу з дому, треба перевірити інформацію. Раптом коза збрехала. Але ж потім правда все одно вийшла. Мені подобаються казки з хеппі-ендом. А моя улюблена казка «Пан Коцький» – яскравий приклад того, як можна наробити багато галасу даремно. Це коли лисиці сказали звірям, що пан Коцький їх розірве? Так, у страху очі великі. У лисиці явний дефіцит уваги. Пора записуватись до психолога. Деякі комп'ютерні ігри можна назвати казками. Різниця тільки в тому, що там ти можеш грати за персонажа. І у комп'ютерних іграх, як правило, є автор. Нам точно відомо, хто розробник.
програміст, автор ідеї. А у народних казках хто автор? Народ. Так виходить? Мабуть, так. Цікаво. А як це народ писав казки? А я уявляю так. Коли ще не було світла і інтернету, вони сиділи при свічках і придумували історії. Або траплялася якась пригода з людиною, і вони з нею списували. В будь-якому випадку розказувати казки – це дуже цікаве і захопливе заняття. І сьогодні у вас буде така можливість, бо ми розпочинаємо казковий екзамен. На моєму столі лежать екзаменаційні білети. Капітан однієї з команд тягне білет, озвучує назву казки і разом з командою відповідає на мої питання. Питання будуть стосуватися лише цієї казки, назву якої витягне капітан. Готові? Починає лисичка-сестричка! Казка Котигорошка. Чудова казка. Тепер увага! Скільки синів і дочок було у казці Котигорошку? 6 синів і одна дочка. Правда. Зараховано 5 батьків. Як з'явився на світ Котигорошка? Жінка з'їла горошину. Правильна відповідь – 5 батьків. Скільки днів спав Котигорошку після того, як підкинув булаву? Я точно знаю. Впевнена, не всі 100. Можна відповісти? 12 діб. І це правильна відповідь – 5 батьків. Де билися змій з Котигорошком? На залізному току. Правильно, 5 балів. А що зробили брати Котигорошка, коли він їх визволив? Прив'язали до дуба. Молодці, 5 балів скарбничку лисички-сестрички. Кого зустрів Котигорошко після того, як пішов з дому? Верни гору, верни дуба і крути вуса. Всі правильні відповіді. 30 балів заробила команда лисичка-сестричка. Ваші оплески! Тепер настала черга тягнути білет команді «Вовчик брати». Казка «Івасик Телесик». Готові? Як з'явився Івасик Телесик у діда й баби? Баба попросила діда зрубати деревинку, зробити колиску і колисала. Правильна відповідь – 5 балів. Друге питання. Що попросив зробити Івасик Телесик, коли підріс? Золотий човник і срібне весло. Правильно, 5 балів вам. Що робила баба, поки Телесик ловив рибу? Варила йому їсти і приносила до бережка, і пісню співала. Молодці, ще 5 балів Вовчику братику. Хто підслуховував пісню мами Телесика? Змія, і хотіла його вкрасти. Відповідь правильна, знову 5 балів. Як звати дочку змії? Її звати Зміючка Оленка. Правильно, 5 балів вам. Як Телесик перехитрив Зміючку Оленку? Коли вона наказала йому сісти на лопату, Телесик не знав як. І коли Зміючка Оленка сіла на лопату, і Телесик викинув її у піч. І це також правильна відповідь. 30 балів у команді «Вовчик-брати». Ваші оплески, команда! Шановні команди, ви дуже добре знаєте українські народні казки. Наступна черга тягнути білет команді «Лисичка-сестричка». Казка «Сірко». Перше питання. Що сталося з Сірком на початку казки? Хазяїн вигнав його з дому, бо Сірко вже був старий. Відповідь правильна. 5 балів отримує команда «Лисичка-сестричка». Друге питання. Кого зустрів Сірко у лісі? Сірко зустрів вовка. Знову правильна відповідь. Наступне питання. Що вовк запропонував Сірку? Крутиться в голові, але ніяк не можу згадати. Вже всі казки в думках переплутались. В такому випадку право відповісти надається команді «Супер». Здається, вовк запропонував вкрасти дитину. За правильну відповідь, команда «Вовчик-братик» отримує 10 балів. Що було далі?
вовк з сірком придумали цілу авантюру. Типу, сірком рятує дитину, а господар його поверне додому. Правда. І команда «Вовчик-братик» отримує 5 балів. І питання знову до вас. Як сірко вирішив віддячити вовку? Я не пам'ятаю. Можливо, поніс їжу в ліс? На жаль, відповідь неправильна. Право відповіді передається команді лисичка-сестричка. Я згадала. Сірко покликав вовка на весілля. Вовк наївся і почав співати. Нарешті, згадала. Правда, команда лисичка-сестричка. Я зараховую вам 5 балів. На жаль, наша гра дійшла до кінця. Команди, ви такі молодці, так добре знаєте українські народні казки, що маєте однакову кількість балів. Кажуть, хто не знає історію, то й майбутнього не знає. На нашому шоу ми дізнаємось багато чого нового про Україну, бо ми її любимо. З вами була Матвійчук Вереніка, ведуча реаліті-шоу «Я люблю Україну». Бережіть себе!